Сьогодні таке неймовірне свято для тих людей, які нещодавно поступили і чекали вже свій студентський забрати, отримати свою першу стипендію, або, можливо, вони вже закінчують навчання і так само чекають вже, коли вже заключні екзамени, коли дипломні роботи і тому подібне. Це День студента, і сьогодні ми запросили до нас досить цікавого гостя. У нас Данило Гайдамака, студент, блогер, продюсер і активіст. Доброго ранку! Ура! Вітаємо, в першу чергу, студента. З Днем студента, так. Давай синхронно, раз, два, три. З Днем студента! Халява, прийди! Сьогодні я вже отримав свою першу оцінку. Так, халявну оцінку. 4 на стипендію тягне, непогано. Це в тому випадку, коли я закінчив навчання вже 6 років тому. Але хай буде. Скажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся? Зараз я вчуся на магістратурі у Львові, в Українському католицькому університеті на історика. Ух ти! Так, паралельно з тим веду блог, популяризуючи ним українську мову в соціальних мережах серед молоді і молодших за мене. І старших за тебе, і старших за мене, але якось молодших більше. Хоча в Фейсбуці я теж так збираю аудиторію таких жіночок. Це моя дуже така своєрідна і теж дуже любима аудиторія. Так сказати, зібрав всіх кисюнюк в одному місці. Так, навіть більше, ніж Олег Винник. Серйозно? Конечно. А це вже виклик, слухай. Да. А що він хотів? Слухай, а ось цікавий момент. Ти сказав, що зараз вчишся у Львові, до того ж ти вчився в Києві на продюсера, правильно? Так, в Шевченка. І от цікавий момент. Студент, блогер, продюсер, зараз ще й будеш і історик. Чому такі різні напрямки? Для чого ти їх поєднуєш і як? Круто. Я на продюсера вступив дуже випадково, насправді, бо з самого початку я взагалі хотів зібрати всіх кисюнюк в Фейсбуці. Я хотів вступати на політолога, і так долею вийшло, що я опинився там, де я опинився. І отут дуже важливий момент, якщо нас дивляться абітурієнти, розумієте, що дуже класно, коли ви вкладаєтеся там в підготовку до іспитів, коли ви чітко розумієте якісь плани на життя, але не виключайте, будь ласка, долю випадковості. З вами може щось статися, що від вас не залежить, і треба відчути, коли не треба, можливо, боротися, а краще поплисти за течією, бо, знаєте, я вірю в якісь знаки. І от я опинився в своєму університеті, на своєму місці, і по закінченню я зрозумів, що мені цього ще недостатньо, і я хочу більше розуміти світ, як він влаштований, різні культури, свою культуру. Це більше не про кар'єру якусь, більше про розуміння просто, хто ти і свого місця в світі. Оце от історія, це те, що я обрав собі на магістратуру. Це більше так внутрішньо, що потреба яка. А ось почекай, саме ти сказав відчуття себе в світі, щоб розуміти його. А це з якою цілею? Щоб бути ким? Бути, ось, наприклад, крутим продюсером різних таких проєктів, які будуть допомагати людям розуміти світ? Чи все ж таки, якщо ти хотів на політологію, то в майбутньому бути політиком? От, а це вже само собою вирішиться тоді, коли ти всередині маєш ядро, і оцей стержень, бачення себе. Тоді всі можливості тобі в руки потраплять. І ти можеш стати класним продюсером, можеш стати класним політиком. Але це є вже вторинне, бо ти є собою. Це в першу чергу. І працювати над собою. Бо для того, аби стати кимось і монетизувати свою діяльність, мені здається, достатньо піти на якісь курси. Академічна освіта, вона спрямована на те, щоб виховати особистість, яка спроможна відчувати себе в системі свого суспільства і платити ціну за те цивілізоване суспільство, частинку якого цей студент є. Це про свідомість. Не про заробляння, а про плату. Дуже цікава думка. То хочу поговорити про заробітну плату, про плату. Ти блогер. Так. Скільки підписників в Інстаграмі, скільки в Тіктоці? Йой, в Тіктоці у мене... Йой, я не називав це слово після школи ще. У нього аж очі засліжилися. Я завжди казав йой, чесно. Йой. В Тіктоці у мене близько 140 тисяч. Інстаграм? В Інстаграмі 25 тисяч. Приносить Тікток або Інстаграм якісь певні кошти? На рекламі чи на чому? Так, я розумію, що я стабільно можу заробляти там від 10 і більше в місяць, але я цього не роблю чомусь. Я це не відчуваю як спосіб заробітку, я не бачу це як те, що я хотів би монетизувати. Це більше для душі.
Але якщо взяти якийсь класний український бренд, який популяризує саме Україну, і що про нього потрібно було дізнатися нам, чи не хотів би взяти декілька проєктиків, щоб заробляти на цьому? Так, я дуже часто рекламую українські бренди. Тут питання в тому, що насправді ще український медіаринок не досить таки розвинений, і там ще немає багато грошей, і у брендів ще немає достатньо грошей. Заробляти саме на рекламуванні українських брендів, ну так ще поки не приходиться. Щоб заробляти, то треба брати якісь міжнародні бренди. У мене дуже специфічна тематика блогу, і тому, звісно, що більшість моєї реклами, вона на волонтерських засадах. Я розповідаю про українські бренди, тому що вони класні, тому що вони несуть такі цінності, як і я. І бренди то бачать, вони ще більше до тебе звертаються, і ти так швидко вигораєш насправді. Mm-hmm. От. Але я включаюся і я розказую. Якщо мене щось чіпляє, я даю про це знати аудиторії. А ось мені ще цікавий момент повернутися до студентства, бо сьогодні такий день, все ж таки ти ще студент, є можливість відчути це свято сповна. І ось цікавий момент про те, що сказано, що ти ще й активіст. Саме студентське життя – це ж не тільки навчання, а це проявлення себе як особистості. Розкажи ось про цей момент, тому що я знаю, що ти не просто ходив на пари. Ти ще намагався там давати таку настанову і все ж таки якось організувати студентів. Та я взагалі… Сьогодні ж день студента. Чому? Тому що цього дня у Празі студенти в окупованій нацистами Чехії, вони вийшли на святкування річниці свого університету, і їх там розігнали. Дуже для багатьох студентів і викладачів цей день був останнім днем їхнього життя від насильницької смерті. Вони померли. Тому сьогодні студентство в усьому світі, і в Україні, зокрема, знаєте, не як в Тетянин день прийнято, та в радянські часи було. Під час окупації нам нав'язали оцей вектор. Святкувати День студентства в Тетянин день. Це день заснування Московського університету. Mm-hmm. Це, якщо я не помиляюся, 1755 рік. Нащо нам святкувати День заснування Московського університету, якщо український перший університет, Острозька академія, був заснований ще в 1576 році, набагато давніше. Чому ми це не святкуємо? Ви що історик, правильно? Mm-hmm. Я зараз так, знаєш, сиджу теж по полицях розклав. Чому так, а чому має бути так далі? Ні, просто це не історик, це чому ми святкуємо? Чому оці от білборди з цими бредотними клубами, проспиртованими? Це суто маркетологічна штука. Здирати зі студентів гроші, їх, вибачте, накачувати дешевим алкоголем, і потім там десь по туалетах знаходити цей, до тями приводити. Це жахливе свято. Я не кажу, що я святий. Я теж хотіла зараз запитати, ти що, не святкував? Я ходжу по клубах. Я теж буває і випити люблю. Кожен з нас не без гріха. Але це природа студентів, така, це біологія. Та, це така природа, я думаю, цього віку юного. Але це може відбуватися хоч 364 дні на рік. Але хай буде день студентства тим 365-м, угу, коли студенти зрозуміють, що вони студенти і що це значить. І хай сьогодні один день повчаться. Один день. Нехай візьмуться за пари і повчаться. Тому от сьогодні... Кажеш, ти які пари прогулював? Я прогулював з користю. Я писав матеріали, виступав, їздив Україні. Сідай, п'ять. Привозив кубки додому і привозив сльози, тому що в мене немає грошей. Розумієш? Тобто ти все ж таки за те, щоб День студента святкувати не просто відірватися, погуляти, а все ж таки усвідомити, хто ти і що ти можеш змінити, зробити. Ну так, студентський період – це такий відривний період сам по собі. От давайте сьогодні, що от я би радив зробити. Свого університету знайдіть видатних випускників. Вони є у вашому університеті. Усвідомте їх в цей день як своїх братів і сестер по одній академічній домівці. Зрозумійте, що це не просто там люди з чорно-білих підручників. Це люди, які ходили з вами по одних коридорах, які щось зробили в цих коридорах до вас, що вам вже не потрібно робити, ви вже йдете далі для наступних поколінь. Mm-hmm. Стійте на плечах цих титанів. Зрозумійте, що тільки ви їх забудете, цей фундамент провалиться, і вам треба буде з нуля це робити. А цей шлях кривавий. Багато із них життям заплатили за це. Вам же цього робити не треба, нам треба просто далі йти. Зрозумійте. Я в свій час зрозумів, що там випускниками мого інституту журналістики були Василь Симоненко, В'ячеслав Чорновіл. На жаль, обидвоє закатовані шовіністичними режимами. І я розумію, що таке, на жаль... Тобто я не бачу підстав вважати, що надалі там випускники Інституту журналістики не будуть розділяти таку трагічну долю. Щоб цього не сталося, я зрозумів, що треба щось змінювати.
І що ти почав змінювати в університеті? Що ти почав? Я став головою студентського парламенту свого інституту. Сильно. Я зрозумів, що це зупиниться тоді, коли весь інститут заговорить українською мовою. Якщо інститут журналістики, в моєму баченні, заговорить українською, завтра все медіа буде говорити українською. Бо стільки медійників, скільки випускає він, не випускає жоден університет. І якщо місію свого університету так покаже, побачить кожен студент, якщо кожен студент зрозуміє, що те, що відбувається сьогодні в його університеті, це завтрашній день країни, я думаю, ситуація перевернеться. І сьогоднішній день про це. У мене виникає запитання. Ти був російськомовний чи україномовний? Я народився, говорив російською мовою до 16 років. А далі перейшов на українську? Так. Я хочу сказати глядачам, що це досить крутий вчинок, тому що, пам'ятаємо, в 2014 році невеличка фраза від одного диктатора, який є в іншій країні, не буду називати її, тому що неприємно це слово називати, він сказав, що ми не воюємо з Україною, ми захищаємо русскоязичне населення. І ось такі люди, які приходять на українську мову, захищають нашу країну, тому що немає російської, немає війни. Пам'ятайте про це, наші глядачі. Так, трішечки Амінь. Ушли в серйозну Амінь. Тему. Да. Я тому якраз зачепив, і це прекрасно. Дякую, що підіймаєте такі важливі теми, тому що це можливо, ми можемо звучати якось трагічно, песимістично. Можливо, класно було б мені сюди запертися з пляшкою шампанського, відкуркувати, знаєте, пити і тут в такій ефірі перебувати. Але насправді немає більшого щастя, от не вдаваного щастя, а справжнього внутрішнього світла. Коли ти розумієш всі ці речі і з ними живеш, оце і є щастя. Це розуміння, хто ти в цій системі світу. Тоді ти кайфуєш, коли на цьому фундаменті стоїш. А ось дивись, ти дуже класні речі кажеш, і дійсно, наприклад, знаєш, десь ти зараз моє враження змінив, я ще трішки студент, і я розумію, що так. Я, наприклад, маю додати собі, знаєш, у цей момент дізнатися більше про випускників наших. Mm-hmm. І от ще цікавий момент, все ж таки, ти зараз бачиш сучасних студентів, пам'ятаєш своїх одногрупників. Нас тут проблема зараз з постійними локдаунами. Що не вистачає студентам? Чи відчувають вони повністю це студентське життя? Що потрібно в нього додати, на твою думку? Я думаю, що студенти між собою організовуються там. Ясно, що з цими локдаунами, відособленнями, цим зумівським якимось форматом світом навчання. Та... Коли ти бачиш свого автогрупника вперше за 3 роки. І то підглючує постійно. То, звісно, що не вистачає живого контакту. Але навіть коли є живий контакт, я думаю, що розвиток студентських організацій, студентських об'єднань, це те, що дуже класно організовує взагалі студентські повсякдення, різні якісь заходи, різні події, різні клуби, братерства. Оце те, що вже є в українських університетах, але чого завжди не вистачатиме, бо забагато такого не буває. Mm-hmm. Класна думка. Слухай, а як ти сьогодні будеш взагалі святкувати День студента? Що ти будеш сьогодні робити? Я прийшов до вас, мені здається, я вже набагато крутіше святкую, ніж більшість українців. І нам дуже круто це чути взагалі, якщо чесно. Ну, то свято, звісно. Сьогодні я буду вчитися, сьогодні навчальний день. Так що проведу його по-студентськи, так би мовити. По-студентській в прямому ефірі з крутою інформацією. Досить класний у нас сьогодні гість. Ми вітаємо тебе ще раз зі святом. Проведи його із користю, а не шампанським, як ти сказав. Ну, трішки ввечері. Зовсім трішечки. Але ми не пропагандуємо, ми просто кажемо про життєві ситуації, про реалії. Котики, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, поширити між своїми друзями і ділитися цікавою інформацією. Ми надалі будемо дивувати вас нашим якісним контентом, і тому будьте нашими друзями і не впускайте найцікавіше.